Вікторія Зінченко виховує трьох дітей. В неї дві донечки та син. З чоловіком жінка розлучила 4 роки тому. Все через зраду. Зараз Вікторія працює, отримує соціальні виплати, та цих коштів на забезпечення трьох дітей не вистачає. Аліменти від колишнього жінка майже не бачить. У 2014 році в травні я подала на аліменти. Спочатку він рік нічого не платив, потім почав кидати 200 гривень, потім 400 гривень. А борг то росте, що ці 100-200, 500, 100-200, 500. Вікторія каже, її колишній ніде не прописаний та постійно змінює місце роботи. Щойно з його заробітної плати починають вираховувати аліменти, він звільняється. Зараз борг вже сягнув суми в 90 тисяч гривень. Разом з Вікторією ми зателефонували її колишньому чоловіку, аби дізнатись, чи збирається він сплачувати борг. Ти розумієш, що у тебе борг більше 90 тисяч гривень? Скажи, ти це знаєш? Ти зараз працюєш на камеру, чи що? Але чоловік при нас так і не передзвонив. Згодом ми зателефонували йому ще раз. Він відповів наступне. Це правда, що у вас вже заборгованість майже 90 тисяч гривень? Ну, на даний момент справа знаходиться в суді, і там, ну, ще під питанням, скільки там, 90, або менше, або більше. Тому точну цифру я вам назвати не можу. А взагалі ви можете сказати, чому не сплачували, чому з'явився борг і чому ви не сплачуєте аліменти? Ежемісячно я перечисляю аліменти, так до місяця, ну скільки можу. У територіальному управлінні юстиції кажуть, випадок Вікторії не поодинокий. Для боротьби із неплатниками в Україні було створено спеціальні мобільні групи. Вони їздять по всім регіонам, були і в Запорізькій області. Держвиконавці та представники юстиції проводять з боржниками роз'яснювальну роботу. Якщо навіть після цього людина не починає сплачувати аліменти, його майно можуть конфіскувати. Також боржника лишають права виїзду за кордон, керування авто та права на користування зброєю. Также возможно привлечение должника к уголовной ответственности. Но в связи с изменениями теперь этот вопрос, ну скажем так, инициировать этот вопрос, да, вот о привлечении должника к уголовной ответственности, это право именно взыскателя, того лица, в пользу которого уплачиваются алименты. То есть исполнительная служба направляет взыскателю уведомление о размере задолженности, и уже сам взыскатель обращается в органы полиции. Якщо Вікторія захоче притягнути колишнього чоловіка до кримінальної відповідальності, його направлять на суспільно-корисні роботи. І його зарплата буде зараховуватись на погашення боргу. Та турбують Вікторію не тільки виплати аліментів. Жінка хвилюється за дітей. Каже, більш за все на тата ображається 10-річна Настя. Він ушов, а зараз нам взагалі не спілкується. Катерина Лук'янець, Павло Олійник, телеканал «Зет». Я ж не запрещаю.